У той час, коли українці об'єдналися цілою країною для того, щоб протистояти російському агресорові, для того, щоб відбити російський напад, російські ж розвідники у цей час розсилали електронною поштою інструкції державним засобам масової інформації, наказуючи їм зображати великодушні та переможні російські війська, які рятують цивільне населення від. Лиходійських лідерів України, ось, наприклад, одне із них, яке звісно ж, видання Нью-Йорк Таймс перевело англійською мовою, тому що воно, звісно, орієнтоване на американське населення або ж на просто простомовне населення. У цьому листі йдеться про те, що 3-4 березня на площу перемоги у Мелітополі буде організовано доставку гуманітарної допомоги. Але головне, що в цьому листі виділяється, так це наголошування, що засоби масової інформації. Аби ті до, до них власне до засобів масової інформації, аби вони роблячи свої пропагандистські матеріали в жодному випадку не посилалися на ФСБ, таким чином, головна служба безпеки е, Росії ФСБ працювала рука об, об руку із військовими та державним телебаченням Російської Федерації, щоб створити насправді ілюзію російського успіху в Україні, проте поразки Росії у цій війні ставали все рівно надбанням суспільства. А ФСБ усе намагалася перевернути реальність з ніг на голову, немов. У кривому дзеркалі, попри невдачу Росії у спробі захоплення української столиці, російські військові структури, також як і ФСБ, от що ви бачили в попередньому листі, от в цьому листі це якраз від оборонних структур від міністерства оборони. Тож ці військові структури, наприклад, надсилали телевізійникам відео про те, як українці ніби кидають зброю, надано альянсом НАТО. Ще раз листи з лист із таким змістом ви зараз бачите. А однак, коли ж російські війська вже відступали із районів навколо української столиці, навколо Києва у березні, ФСБ, тому що відправником цього листа із змістом, який ви бачите на екрані, був саме відділ ФСБ по роботі із засобами масової інформації, так ось саме ФСБ вихваляли тоді у березні героїзм російських спецпризначенців, стверджуючи, що саме вони зупинили українців, які Цитую, тероризували проросійське цивільне населення у деяких випадках. Відомство однак суворо наголошувало, що пропагандисти все рівно ховали джерело інформації великими буквами. От, подивіться, при розповсюдженні матеріалу просимо не посилатися на ФСБ Росії як на джерело цієї інформації. Натомість посилайтеся так на джерело близьке до силових структур Росії. Ну криве дзеркало, як я сказав, не інакше правда ж, друзі. І е, всі ці повідомлення взяті з десятків тисяч електронних листів, що просочилися з найбільшої російської державної медіакомпанії, і відтак були проаналізовані виданням The New York Times, е, Були справді вивчені на предмет просто таки детально. Листування це показує, що принаймні один дивигун російських військових зусиль і досі працює, як і працював тоді ще у березні, доволі справно. Це якраз національна пропагандистська машина. Проте у середині їх винтиків теж є збої, і про це далі. Іноді російські військові та Федеральна служба безпеки керували висвітленням подій аж до відеороликів, які мали демонструватися, і навіть визначали час їхньої публікації в електронних листах, що просочилися із ВГТРК, це державний медіагігант, який контролює одні з найбільших і найбільш популярних російських телеканалів, є. Дуже багато цікавої інформації. Отже, як тільки почалося повне вторгнення, широкомасштабне вторгнення, пропагандистська машина применшувала насправді російські звірства, що не є таємницею, а також підкріплювала теорії змови і намагалася зобразити українські війська як такі, що залишали свої позиції. Тут є зауваження від авторів матеріалу, що після того як ці електронні листи були оприлюднені групою хакерів. Водання The Times перевірила, звісно, що ці документи, підтвердивши особи, адреси електронної пошти, а також конкретні ефіри, які виходили після ось таких розсилок від ФСБ та силових відомств. Отже, поза камерою. Працівники державних засобів масової інформації, ну, наприклад, як та ж сама Скабєєва, насправді майже не мали уявлення про те, що насправді відбувається в Україні. Так у спілкуванні з журналістами The New York Times працівник державного російського телебачення на умовах анонімності, сказав, що ще в квітні його джерела у Кремлі запевняли його, що війна закінчиться за кілька днів. Цитата. Завтра вранці буде заява, згадував цей типу журналіст, ну, бо так його підписують журналісти видання Нью-Йорк Таймс. Слова одного із своїх джерел. Але наступного дня після оголошення цих слів виявилося, що це джерело помилялося. І як каже ось цей чоловік чи жінка, я не знаю, хто він був, а, який спілкувався з Нью-Йорк Таймс. Це було дуже дивно.